Ми раді вас бачити всі в стінах Національної оперети України. Раді бачити саме в цьому колі, в колі друзів. І саме в цьому колі я щасливий, що ми теж на сьогоднішній день представляємо цей проєкт. Проєкт надзвичайно цікавий. Хотів сказати друге слово «потужний», але для цього мало слова «потужний». Тому що зібралися дуже позитивні, хороші люди, які люблять оперету, які надзвичайно довго і цікаво досліджують цей жанр. Починаєш спілкуватися з, навіть з першої читки. Приходиш до акторів, ти розумієш, що ти хочеш і знаєш матеріал трошки більше, ніж вони. І дуже складно спілкуватися зараз з вами, коли ви не бачили проєкту, і ти починаєш якби, з однієї сторони тільки про нього говорити. Тому прошу зустріти пан посол. Пан Ерно Кешкень. Господин посол, я буду говорить на украинском языке. Прекрасно. Я имел в виду, что не на венгерском. Я буду на венгерском, ладно? А счастье так близко, а воно уже зовсім поч. Köszönetét köszönjük az operacionális vezetésének, a Szudinszki úrnak mindenek előtt az együttműködést. Звичайно, насамперед я хочу подякувати опереті та особисто пану Стротинському цю чудову взаємодію. Ez ugye már nem is tudom, hanyadik programunk, és még biztos sok lesz. Я навіть не можу зараз сказати, яка це вже подія, яка спільно зроблена. І я не знаю сказати, напевно, їх буде ще дуже багато. Örülünk, hogyha az operettől sokaknak megjelentek közül is bizonyára Magyarország jut eszébe. Ми дуже раді, якщо у присутніх тут у залі, коли вони чують слово «оперетта», вони згадують про Вощину. Hiszen az operett, ez egy speciális magyar műfaj. Оскільки оперетта, я думаю, що я не перебільшую, є однією з особливих таких жанрів угорських. A leghíresebb darabja talán a Csárdás királynő. Є така думка, що можливо однією з найвидатніших музичних творів Імре Кальмана це Королева Чардашу, Абасіна. Ez bizonyára így van, de azért mondjuk el azt is, hogy talán a Csárdás királynőt játszották a legtöbbet, de talán a legkedveltebb darabja a
ма прем'єрів, є ем прем'єрів Маріце Прокоп'єв. Можемо погодитись, що це є саме так. І якщо королеву Чардашу, напевне, найбільшу кількість разів ставили на різноманітних сценах, то графіня Маріца, прем'єра якої відбудеться сьогодні, мабуть, є однією з найулюбленіших творів музичних вистав. Герой Шамбольського скрипні звучання тудощі. Хочу згадати, що перша прем'єра графіні Маріці відбулася у Відні 28 лютого 1924 року. És hát mi lehetne a témája egy népszerű operettműfajnak, mi más, mint a szerelem? Яка може бути ще інша головна тема оперетти? Звичайно, це кохання. Amire én felhívnám a figyelmüket, akik még nem látták mindenképp, hogy nagyon sok dal ismerős lesz. Хочу привернути вашу увагу, особливо тих, хто ще не чув, не бачив цю виставу, що багато мелодій, які прозвучать сьогодні ввечері, будуть знайомими вам. Nagyon sok olyan dal fog ma felcsendülni, amelyet szinte valamennyien ismerünk. Багато буде таких пісень, мелодій, які ми майже всі знаємо. Що дійсно фінали першої дії, другої дії – це на рівні оперних фіналів. І нам просто пощастило, що ми будемо мати в репертуарі таку виставу, де є можливість проявити себе всім музикантам, співакам, хору, балетних номерів. І сьогоднішній спектакль мені дуже сподобався тим, що дуже багато рухів. Актори весь час рухаються, хор весь час рухається, я вже не кажу про балет. Працювати в такій милій компанії, тому що я думаю, що коли збираються однодумці, то все виходить, як має вийти. Ну а з своєї сторони, як сценографа, в мене було найголовніше завдання не зіпсувати музику Кальмана. І я думаю, що я справився з цим завданням. Дякую. А у вас є свитки? 20 тисяч. 20 тисяч? Боже мій. Якщо продати всіх моїх і ваших свиней, це ж вийде найбільше свинство в Європі! Але зараз не про це. Вчора мені подали газету, в якій я читаю, що графиня Маріца Самоші та барон Колован Супан оголошують про свої заручини. Спочатку я був страшенно здивований. Але потім, прочитавши декілька разів, я і сам повірив в те, що я наречений. Знаєте, для балетмейстера це головний музичний матеріал.
окрім лібретто, да, музичний матеріал. А коли це такі музичні матеріали, різноманітні, як от сказав пан посол Кишкент, і фокстрот, і вальс, і чайдаш, і циганські мелодії, це просто називається, що тобі повезло, як балетмейстеру, купатися можна і купатися. Починався зі дзвоника, і Богдан Дмитрович казав, щоб спокійно не жилося, треба щось придумати. І я знала, що вже за ніч він вже щось вигадав, і він казав, треба тут монолог додати, там діалог переписати, там переставити дует, там відкрити купюру, а отут можна подумати, може якийсь новий персонаж. Я маю сказати, що дуже цікава була робота, тому що це і є творчість тут і зараз, коли це створюється щось нове. Вас звільнено! Наскільки потрібно комплікувати різні види театру, тому що тут практично є 4 окремих колективи: оркестр як окрема одиниця, хор як окрема одиниця, акторський склад, який в опереті має мати надзвичайно потужні голоси, як вокальні, так і драматичні. І, зрозуміло, надзвичайно велику функціональність, а у нас в виставах вже доходить до того, що кажуть, слухайте, як у вас балет файно співає. Чекайте, це хор танцює. Коли починає так говорити, це хор танцює, то зрозуміло, наскільки це є, як сказати, органічно в роботі все. Сподобався цей проєкт «Маріса». Не тільки тому, звичайно, це топова оперета зі колосальною музикою, а от саме на такому матеріалі відбувається творчий музичний ріст трупи. Тому це дуже, дуже корисний матеріал і для хору, і для всієї трупи, зокрема. Ми
велике поле лабораторії, поле пошуку. Тексти змінені повністю, так. Всі тексти україномовні – це нові тексти. Але в канві сюжетної лінії, яка написана, музика диктує головне. Музика. Ми не можемо відійти від музики, розумієте? І не треба відходити від цієї священної музики, тому що Кальман наскільки потужний композитор, що він має, крім мелодійності, крім дуже сильних, потужних народних мотивів, він має дуже акцентовану музику. От він підказує режисеру стан персонажа, він підказує самому актору цей стан. Він навіть робить акцент там, чи, ну, в тому чи іншому місці, зрозумієте. І ми якби розуміємо, що цей акцент не просто прописаний, а там відбувається якась в нього, от в його фантазії, композитора відбувалася якась дія саме приведена до цього акорду, розумієте? І дуже важливо от, займатися цим ребусом, розгадуванням оцих його сплетінь, розумієте? Наскільки нам це вдалося, я думаю, що багато нам вдалося. Виходить дуже цікавий проєкт і надзвичайно стильний проєкт.